столицю. Місто Галич. На центральній площі біля пам'ятника Данилу Галицькому зібралися представники усіх громад Прикарпаття, а їх налічується аж 62. З'їхалися, аби відзначити ювілей – 1125-та річниця з часу першої писемної згадки, як подарунок від громад – пам'ятний знак. Пам'ятний знак, ідея є в тому, що Галич – це історична мека, яка об'єднує велику історію. І в цьому пам'ятнику знаку зібрані всі герби наших територіальних громад і QR-коди на переходи їхніх історичних пам'яток. Кожна громада сама обирала, які знакові місця подати. Цим подарунком, кажуть голови ОТГ, хотіла насамперед виявити свою єдність. Звісно, що в цій ситуації війни ми не можемо якихось таких великих заходів робити, але символічні заходи і частинку наших громад, вони залишаться тут. Тому така ідея виникла і вона сьогодні реалізована. Заходи з нагоди ювілею міста тривають вже третій день, розповідає голова міста, але без жодних гучних святкувань. Відзначаємо, не святкуємо. Святкувати ми будемо після перемоги. Я би дуже хотів, щоб всі розуміли те, що нам спільно, разом зі всіма громадами, всією Україною треба відроджувати славний Галич. Спеціально до ювілейної дати «Укрпошта» випустила марку та конверт. Погашують їх на історичному місці – Замковій горі, де збереглись руїни Галицького замку – середини 14 століття. Тираж дуже обмежений – усього 150 аркушів, кажуть представники «Укрпошти». На конверті зображений марка з гербом Галича, а на аркуші зображення марки з визначними місцями міста Галич. Вона обмеженим тиражем виходить і під замовлення, і в продажу такий продукт не йде. Асоціація міст України написала звернення до ЮНЕСКО з проханням внести дві історичні пам'ятки Галича, церкву Святого Пантелеймона та Криловське городище до списку світової спадщини. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.